Їсти можна, перевірено на собі. Наші кореспонденти та експерти запевняють, полуниці, черешні та молода картопля цілком безпечні. На ринку біля прилавків вже з літніми смаколиками черга. Полуницю беруть сміливо, черешні та картоплю поки не наважуються. Я буду перший раз їсти. Це не боїтесь? Ну, не боюся. Вон жінка в білому халаті сказала, що я можу не боятися. Я ще не хочу черешні картоплі поки що. Там того тижня купляла. Добре, але я купляла оцю вину. Тут здорово. А до картоплі і черешні? Чи ні? Продавці ж запевняють, все з городу, небризкане та смачне. Навіть спробувати просять. Ми у такому задоволенні собі не відмовляємо, але лише спробувати, бо ціни поки що кусаються. Чистенька, гарна, солодка, смачна. Можна навіть покушати. Смачна, доця? Солодка там. Ну, я кажу, смачна. Дуже так пахне, бачиш, дитину, дуже гарно пахне. Коли буде ціна найнижча на полуничку? Найнижча? То вже як наша буде, вже наша на городі є. Це Карпаті все. Так, можна сміло брати вже, товар вже такий худовий йде. Картопля з Херсону, а полуниця черешня з Закарпаття. Коли ціна буде найменша, найнижча? Коли по чаю піде, це по чаю почне возити. Ну, на початку серпня. Ой, серпня, вже червня. Того року там того року більше, бо того року я вам сказав так, що ніби ні, так, все добре. Оці першого товару боять, знаєте, от ті перші товари. А от так зараз, наприклад, ну, я кажу, там повним ходом товар де. Продавцям ми віримо, але перевіримо. Ми взяли на пробу полуничку, трішки черешні та молодої картоплі, і зараз йдемо в лабораторію, аби дізнатися, є в цих продуктах нітрати, чи вони вже абсолютно безпечні. Перевіряємо по черзі, полуниця майже на границі, але таки безпечна. Черешня та картопля далеко від позначки не можна. Період справді такий, що вже можна собі дозволити поїсти полуницю, черешню, молода картопля. Міст нітратів не перевищує граничні допустимі концентрації. В основному продукція місцева. З Закарпаття ми отримуємо ягоди, з Заліщицького району у нас картопля і також Закарпаття картопля. Тобто на сьогоднішній день ситуація стабільна. Найдешевшими ці сезонні продукти стануть вже за кілька тижнів. Далі чекатимемо на перші кавуни, дині та молоду кукурудзу.